День звільнень і призначень. Сьогодні уряд вирішив низку кадрових питань. Зокрема, звільнив із посади заступницю міністра закордонних справ Олену Зеркаль. Прийняли відставку голови національної служби здоров'я Олега Петренка та призначили нового очільника інституту національної пам'яті після звільненого із цієї посади скандально відомого Володимира В'ятровича. Посаду обійме 33-річний доцент національного педагогічного університету імені Драгоманова Антон Дробович.